Сьогодні, з нагоди Дня Святого Миколая, Управління дотримання прав людини Національної поліції України спільно з представницями ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, а також з представниками Офісу омбудсмана України завітали до діточок, аби привітати їх з цим святом. Сьогодні ми відвідали комунальний заклад Дніпропетровський дитячий інтернат. В цьому закладі знаходяться дітки, які є внутрішньо переміщені, а також дітки з інвалідністю. Окрім цього, в день Святого Миколая ми пригостили ласощами дітей, які проживають у гуртожитках та місцях компактного проживання. Також мали змогу надати консультації батькам з усіх питань, які їх цікавлять.